Вітаю, друзі! Привезли з Німеччини нові моделі ліхтарів. Ось такий прикольний налобний фонар, ліхтарик. У нього є просто режим включення, є режим активації рукою. Якщо руки у вас брудні або зайняті, можете просто перед ліхтарем провести рукою, і він включиться в заданому вамі положенні. У нас роз'єм для зарядочки Type-C, вбудований акумулятор, індикація. Я включу, закрию рукою. 81, ну телефон аж пересвічує, очами видно класно. 81% залишилось батареї. І по режимам пробіжимось. Або включаєте ось цей. Провели рукою, він включився. Ще раз провели, він виключився. Моделька у нас YT07. Можете паузу ставити, ознайомитись з характеристиками на коробці. Давайте переходимо в темне приміщення. Я покажу, як він світить. Відстань ви вже, напевно, хто дивиться наш магазин і канал, знають. 5,5 метра від ліхтаря до наступної стінки. І я буду клацати режими. Це половина яскравості. Це маленький діод, ніби таке ближнє світло. Ну, зблизька він світить досить потужно. А до наступної стінки, бачите, майже не добиває. Легенько-легенько її підсвічує. І червоний стробоскоп. Вказано 77 заряд батареї. Це самий потужний. Ну, дуже-дуже яскраво світить його, навіть забагато світла. Це хіба що дуже далеко світити. Оцього, мені здається, вистачає з головою. Ну, прикольні ліхтарі. Привезли три штучки. І не важкі, і дуже якісно зроблені. Класна якісна резинка. І якісно зроблений ліхтарик. І самий великий плюс, що роз'єм для зарядки Type-C. І в комплекті йде коротенький кабель для зарядочки. Лайк за відео, для всього найкращого, пока.